Всім добрий день! Я знову на своєму пішохідному маршруті. Йду вздовж річки, з іншого боку. Це у нас наш торговий центр. Я йду, можна сказати, в місті. Але ця доріжечка, це вона була всю зиму, тут чимось заросла. Я так люблю йти біля річки. У нас доріжка там, бачите, оце дамба, оце горка, це наша дамба. І доріжка там біля дамби. Ну я там не люблю. Я люблю ходити біля річки. Бачите, тут у нас такі яхточки. Коротше, сьогодні там вже теж повно кораблів. Всі сонце, всі на маршруті. Кого що є? Хто пішки, хто йде пішки. У мене є велосипед. Я завжди раніше на велосипеді частенько виїжджала, але зараз я його, так сказати, віддала во временне пользование. Так що я хожу пішки. Вчора пройшла 10 кілометрів. Устала. Як я вчора устала, не то слово. Вчора, ну, погода така якась була, сонечко було, але спочатку вийшла, було так навіть холодно, починаєш іти, і у нас якось теплішає. От всюди 12, 2, 3 оцей пік жари, у нас пік жари 6 годин вечора. І оце в 6 годин вечора воно стало якось так дуже жарко. У мене була спина мокра. Тому я не розділася. Дивіться, свіжі, молоденькі. Пахнуть. Боже, які молодесенькі, дивіться. Боже, їх навіть хочеться з'їсти. Чого я не корова? Це б зараз. Дивіться, які вони молоді. Дивіться, вони навіть не зелені, а якісь коричневі. У нас там діточки. Бачите, яка краса. Чого тут тільки крапива, хто люди любить салат. Свіжої крапиви. Дорога трошки там, не знаю, чи це. Воно тут накопичує всякі. Дорога так, тут не зовсім біля дороги, але не знаю, чи воно екологічно чисте. Думаю, мені треба десь у лісі. Боже, чуть не улетіло. Мій головний опор. Нічого собі. Там, мабуть, нічого не чути. Так, ну що, все, і тоді сворачую це діло. А там яка буря. Дивіться, що там робиться. Там навіть нічого не видно. Бачите? Що це? Щось круте там. Побачили, що це біле? Це якась піщана, щось пісок підняло вгору. Оце такий вітер налетів. Дивіться. Нічого собі. Отак все, а вже тихо. А вже зараз тихо. Такий громадний у нас. Дивіться, яке дерево громадне. Бачите, яке гігантське в нас дерево. Це моя рука. Яке воно старовите. Йду вдоль річки. Вже зайшла. Ось там наша церква залишилась.
Люблю так іти вдоль річки. Чого тільки в траві не побачиш, які квіточки гарні. Так що підемо вже. Я люблю біля води. Там у нас школа за цим. Бачите, ці у нас волнорізи чи що. А оце неймовірно пахне. Це, бачите, тільки починає квітнути. Тільки починає. Що воно таке? Пахне. О, це все будуть ще квіточки у нас. О, я навіть знаю, що оце буде. Що тут сталося? Дивіться, що це якісь ягідки будуть. Бачите? Ніхто не з'їв за зиму. Це такі ягідки. І ягідки, і квіти. Дивіться. Разом починає квітнути. Плоди і квіти на одному дереві. Як це цікаво. Бачите, і плоди, і починають квітнути. І це будуть квітнути. Бачите, ще бутончики. А ось дивіться, що це? Сон трава. Такі кущики. От рядом. От. І далі пішли. Бачите. А там далі воно якось білого кольору, дивіться. А що це тут пролітає? Дощ пішов? Цікаво, пішов дощ. Бачите, таке саме, тільки біле. Знов біленькі. Ось бачите, ці квіти такі шикарні. Що це за квіти? Їх тут так багато. Вон, тут біля мене. Ой, бачите. Ось ми йдемо далі. Ще вони якісь рожеві. Дивіться. Дивіться, яка гарна квіточка. Що це за квіти? Бачите, білесенькі. Гарні. Найгарніші рожевиці. Це біля річки вони ростуть. Ну що, ми дійшли до знаку. Знак каже, що кілометр до парома. До парома кілометр. Ага, це ми кілометр від парома відійшли. Добре. Так, ось бачите, біленькі квіточки. Прийду додому, подивлюсь, що воно таке. Його тут стільки багато, вони такі різнокольорові. І різно такі бордові, бурячкові, рожеві і такі
як слонової кості, кава з молоком. У нас кажуть Івор. Івор слонової кості. Так, ну куди ми то летіли два веселі гуси? Полетіли. Так, дерева стоять майже у воді. Так мало бути. Яка краса. Яка краса. Так, а далі у нас арта. Арта. Машина, все. Моя крепость. Машину. Так. Далі у нас треба мачете прорубати отут дорогу. Під оцими, я не знаю, що альха. Так. Ну, вже, мабуть, такий час, щоб шукати звідси, з цих прерій вихід. Шукаємо вихід з цих прерій. Запах тут неймовірний. Боже, як на морі. Озончик, як на морі. Так. Краса. Що не кажи, а ці гуси вертаються два. І два гуси знов тут. Два гуся, два гуси. Так, ну пішли, я хочу десь. Ну, коли було сонечко, воно, звісно, було б приємніше сидіти, а так то якось. Так, що тут цікавого в нас? Ну що у нас там? Що сталося? Що ти там верещиш? Так, ну ми тут разом вже майже вийшли. Вон велосипедна дорожка, велосипедисти тут вже. Ми вже вийшли, можна сказати, цивілізацію. Хоча ми завжди були поряд. Вже майже вийшли. І от ми бачимо ось якого кольору, якогось чорнильного кольору. Так, все, нарешті знайшла собі місце, щоб попити, щось випити. У мене є багато чого випити. Є чайочок. Що в мене ще є? Я маю щось дегустувати. У мене є дегустація. Дивіться, що ми дегустуємо, таке щось рожеве. Айс какой-то. Лед. Якийсь рожевий лед. А ще зараз я його не відкрию. Що це чорне? Що це чорне, значить? Що це чорне значить? Ось якась тут чорна полосочка. Чорна полосочка, це значить, ну, для чого та полосочка. О, все, дело пошло. Дело пошло. Рожеве. Щось у нас рожеве. Зараз будемо. Добре. О! Смакота.
дуже добре, смачне. Брют, я думаю, буде кисле, а воно не кисле. Навіть не візьму. Що я собі взяла? Дивіться, що в мене є. Клубничка. Отак воно має. Ой, смачно. Клубничка смачна теж. Але в жару ти ж теж не будеш. Вчора я брала з собою цю бутилочку дегустувати, але я не змогла. Просто смакота. Оце смакота. Вчора я його не змогла дегустувати, тому що було дуже жарко. Так, рекомендую. Брют Дартнет Просеко. Дуже смачно. Дуже-дуже смачно. Смакота. Ці теж смачні. Вчора взяла в магазині. Це на слідчій зупинці. Таке смачне, взагалі неймовірно. Я навіть не уявляла. Ще трошечки. Йдемо далі. Так що дегустація удалась, дуже смачно. І біля Марії, грота Святої Марії, біля церкви, в Катвайку, 6 почти година. І ми тут дивимося, як почали квітнути рододендрони. Бачите, квітнуть білі рододендрони. Краса. Білий рододендрон. Тут у них такой прудик, церковний пруд. З вами в вечірньому саду, зараз 6 годин вечора. Тут Марії грот. О, і у нас тут щось розвидняється, бачу. Зараз ми пройдемо по цьому саду, побачимо, що тут ще квітне. Ну, це все рододендрони, але вони, бачите, не квітнуть ще. Рододендрони ще не квітнуть. Але, бачите, квітнуть ще. Багато чого іншого квітнуть. І взагалі якось віддихаєш душею. Тут якесь спокійствие. Пташки співають. Це в кого на душі не дуже, то тут приємне таке місце погуляти. Такі доріжки
Максиму папу. Старі такі дерева. Бачите, білі рододендрони квітнуть. Білі. Бачите, квітнуть білі рододендрони. Поїзд десь їде. Поїзд — символ романтичних надежд. Поїзд — символ романтичних надежд. Так добре, ми так далеко зайшли. Треба вже повертати нам зворотні. Блаженство, як у раю. Так сюди кілометрів 5 ми прийшли. Назад ще 5, так що у нас буде 10 кілометрів. Може взяти таку палочку. Буде з нею легше йти. Так. Мені ще 5 кілометрів вертатися назад. Класно. З палочки класно. Так, ну що, зараз ще повз. Взагалі так я з палочкою якось воно мені мішає. Палочка, то вона повинна бути така якась. Так, ну ми ще прийдемо, коли це все буде квітнути. Зараз нам треба збиратися і йти зворотні. От. Ось бачите. Грот. Марія Грот це називається наш. Це ж знаєте, так, цей грот, що у Луврі. Дівчинка молилася, ось ця дівчинка, і побачила Діву Марію. І оце грот, це як макет. Здається, скількись разів зменшений. Бачите. Можна свічечки поставити. Ціна, гроші. Кидаєте десь он. Закрита шафка, сюди кидає гроші, купляєте свічку, ніколи за 5 євро купляю. Свічку ставлю. Так, і що тут ще цікавого? Бачите, що оцей камінь з цього Лурда, з грота Лурда. Оцей камінь. Натуральний камінь, це з того грота із Лурда, де явилася Свята Діва Марія. Грот Ван Лурдес, це їх стень, цей камінь з цього грота. Це святе місце. Ось будете тут десь недалеко, заходьте обов'язково.
Місце магічне. Відчуваєте якусь магію, якесь спокійствие, якесь умиротворення, якийсь затишок такий душевний. Ну, я читала ще про це, там написано, бачите, про цей грот. Ну, це там зцілення відбувалось тут. Багато паломників тут було колись, як тільки він відкрився. Так що, якщо будете, просто зайдіть сюди. Такі справи. І в нас розвиднюється, вже стало тепліше. Там в мене вже й дощ мочив сьогодні. Так, ми йдемо в село, де знаходиться оця церква, в якій цей грот Святої Марії. І це село дуже, дивіться, які це доріжечки. Цвітуть у них вже багато рододендронів, бачила, вже червоний, якийсь помаранчевий. Ну там вже не буду знімати біля приватних домів. Це ж у нас таке не можна знімати. Так що тут дуже гарно, село мальовниче. Церква, вон, бачите, це ж це церква, де Марія Грот. Ну а ми йдемо на наших. Це що, сирень? Ну, це ж сирень чиясь, я ж не буду біля них. Так, ну хто там їде, не їде. О, трактор, бачення. Бачите, сирень біля дороги. Так, ну ми на наших доріжках пішохідних. Тепер ми ще не йдемо, нам, щоб йти додому, треба йти в тому напрямку. Ми ще робимо зараз такий круг і будемо повертати в зворотньому напрямку. А це тут старі іви, дивіться, там щось вже нічого нема. Бачите, які старі іви. Навіть все виїло всередину. Так, оце в нас трактористи. Це він тільки що там сіно ворушив, я тільки що йшла. О, вони вже все возделали. Поля. Гарнота. Так, тут лавочка. Сідаєш, у нас так. І дивишся на оцю красу. У людей з хати такий вид. Поля, заяць. І по полю он біжить заяць. Ми все ще на нашому пішохідному маршруті. Бачите, як тут затишно. Там біля річки таке дуло. Це взагалі-то, от сюди ми йдемо, це наша нова велосипедна доріжка. Скільки їй років? Може 2-3. Наша нова велосипедна доріжка – це найкоротший велосипедний шлях до міста Немішин. І тут чудово. Чудово, причудово. Затишно, вітру нема. Ще все розвиднулось, дивіться, яке там голубе небо. А це все ж малина і єжевіка. Це ж ці листочки можна ж на чай.
Ну тут біля залізної дороги, мабуть, ні. Дивіться. Це ж ці листочки на чай. Ні, тут ми не будемо. В принципі, цих машин немає. Ну, а що з того поїзда? Так що, хто на чаї? Ось. Для чая тут чого тільки немає. Машин нема. Тільки поїзд, ну, велосипеди це. В принципі, тут може і бромери якісь проїхати, які це. Оце такий, типу мотоцикла, такі малесенькі бромери. Так що, а дивіться, яка погода, як розпогодилось. Я пішла найкоротшою дорогою, можна було ще кудись там. Дивіться, яке небо. Так, ну що, ми на наших шляхах пішохідних. Оце ж я вам казала, що от такі тут їзди. Так що чай, мабуть, тут. У нас ще є такі міста цих малинників. У нас тут повно, так що. Класно.